виключно на працівників артистичного художнього персоналу, які працюють на безстрокову трудову. Третю вимогу, яку ви оголосили, що їх теж треба перевести з того строку, який зараз вони зараз працюють на інший строк. А можна, вибачте, можна я запитаю? Скажіть, будь ласка, з якого року визначено, що на творчі посади тільки за конкурсом треба брати працівника? Якщо я не помиляюсь, 12-й рік це був, внесені зміни було в закон про культуру, також розробляли наш наказ, реєстрували Мін'юст. Зрозуміло. Нам так само в колективному договорі. Тоді в законі про культуру написано таким чином, щоб дозволялося працювати за строком метрологічними номерами, в тому числі контракту, тут це не заборонялося, але не було виключено. І на цивільну форму. Тобто, ні, коли оголошується конкурс, вимог... Зрозуміло. Моє питання... Строкова форма. Я зрозуміла. Моє питання іншого стосується. Так. Яким чином оці особи, про яких ми говоримо, головні спеціалісти, отримали контракт? Тобто вони вони прийшли в театр без конкурсу і вони міняють форму своїх відносин так само без конкурсу. Теж без конкурсу. У нас є інформація, що всередині січня минулого року, тобто 16-го року, до вступу в силу цього закону 955-8, наші головні спеціалісти написали заяву, що розірвали їх безстрокові трудові угоди. І на наступний день вони написали заяву, щоб їх взяли на страхову угоду. Да, до вступу в силу ще власне цього закону. Тобто вони раніше пішли на випередження. А то тоді питання, яким чином, чому власне вони уклали контракт без конкурсу. Тобто ви хочете, ваша вимога стосується того, щоб Міністерство культури перевірило процедуру дотримання законодавства, перебування цих людей. Жоден з них конкурсної процедури не прийшов. Головними спеціалістами. Деякі з них прийшли в 2011 році, припустимо, ще вони не попали під дію, що вони мали. Деякі в 2013, але жоден з них не прийшов. Адже коли вступив закон у силу 955-8, там прописано, що ті люди, які перебувають в трудових відносинах з закладами культури чи з театрами, вони переводяться на контракт чи вкладаються з ними контракти без проведення конкурсу. Тоді до вступу в силу цього закону, яким чином ця процедура була порушена? Ні, можна спостерігати. Тобто вони теж перейшли без конкурсу, а мусили були піти. Ви вищите одну дочку? Конкурс не змінився. Цим законом, який ви проти якого. Давайте прочитаємо вслух. Ви Міністерство культури не відповідають нам на наш запрос. Ви давайте прочитаємо вслух. Можна я ще раз? Так. Запит на інформацію в наказі Державного підприємства Національної економічної театру «Оперета балету» імені Тараса Шевченка від 2.12.16 року номер 899 про повідомлення щодо зміни структурних умов практику художнього та артистичного персоналу Державного підприємства Національної економічної театру «Оперета Шевченка» подальшого наказу 14.12.16 року номер 930 про часткове змінення наказу від 2.12.16.899К відсутні прізвища головних спеціалістів художнього персоналу театру Дядюри, Слоянка, Кліша, Рєшвілі, Левицької. Згідно статті 28 закону України про професійні статті права і гарантії діяльності, прошу не пізніше 5-денного терміну дати інформацію, який характер трудових відносин форми трудового договору між зазначеними працівниками роботодавця, строк дії трудових договорів зазначених керівників, результати оголошення конкурсу на склад та склад конкурсної комісії на заміщення вакантних посад, дату проведення та оголошення конкурсу на заміщення вакантних посад художніх керівників театру, кількість конкурсантів, які брали участь в конкурсі на заміщення вакантних посад на спеціаліст художнього персоналу. Значить, якщо ви хочете, щоб я відповіла на це питання, так? Дивіться, по-перше, я вам зразу хочу сказати, що інформація, яку ви просите, відповідно до закону про доступ публічної інформації, просто ви дуже часто ходите до мене, тому я зразу вам говорю, це не публічна інформація. Що таке публічна інформація? Ой, ми знаємо. Це та, яка, ви знаєте, так? За результатами діяльності Міністерства культури, опрацьовується і є результат його конкретного виконання. Так, виходить, Міністерство культури не знає, яких трудових отношень главний спеціаліст Первого театру страны. Не володіємо цією інформацією. А ви проверить можете? Дело в том, что мы были на приеме господина Карандіва. Это он попросил, чтобы мы так не Давайте спочатку ми чітко визначимо межі компетенції Міністерства
ми ж не правоохоронний орган. Розумієте, ми не можемо проводити слідство, там, службову перевірку або якісь інші речі. Ми, Міністерство культури, ми формуємо і реалізуємо політику і здійснюємо функцію управління об'єктом державної власності, які є відносно до сфери нашого управління. До сфери нашого управління відноситься театр. Для цього ми не маємо керівника, вкладаємо з ним контракт і визначаємо коло обов'язків, які він має виконувати. Далі, з приводу того перевірити, значить розказуємо. З приводу перевірки. В даному випадку є спеціально створений орган, це інспекція, служба зараз праці, яка здійснює перевірку саме трудового законодавства. Міністерство культури не має повноважень перевіряти дотримання трудового законодавства. В законі про культуру написано, що всі головні спеціалісти, вони виключені на конкурсній основі. Ні, ми в цьому плані говоримо тільки про конкурс. Якщо ви хочете, коли ви будете на ці посади, вам дадуть відповідь на це питання, по-перше, зразу вам дадуть Міністерство культури, досить підбирає, я його буду висувати, якщо мені дадуть. Ми не є розпорядником цієї інформації. Ви підприємство зверталися, вони прохання, от ви звертаєтесь з міністерства. Ви з цим листом зверталися, перешліть за по назначенню. Воно вже було, якщо мені пам'ять не зраджує, ми для це зробили. Воно вас поінформували. По закону про журналістику інформації, ну, значить, я візував цей лист, очевидно, він десь. За належність. І поінформувати вас. Ви не можете перевірити, або ви можете перевірити, але не дати це публічно. Ми можемо тільки, ми, у нас є практика, допустимо, коли в нас є масові, дуже великі тут є, ну, ми вважаємо, нас масові, є у нас да. Практика по іншим заходам, коли ми створюємо комісії, перевіряємо факти. Але ми залучаємо для перевірки тих фактів, які наводяться, звичайно, ми ініціюємо перевірку. То туди входять представники інших державних органів, які мають право перевіряти. В даному випадку це служба кадрів. А це не буде злоупотребление служебним положенням після директора нашого підприємства, да? Якщо він цих людей призначив на ці посади без конкурсу, без конкурсу. Давайте не приходьте. Давайте продовжимо те, що це ваша вимога, давайте ми її закінчимо. Давайте. Ви не впевнені, чи правомірно були взяті на роботу ці працівники. Для цього не міністерство комісії. Розумієте, міністерство можна перевіряти, якщо є факти порушення роботи взагалі цього підприємства. Даному випадку це питання стосується виключно окремих працівників і трудового законодавства, це інспекція праці. Це служба, яка має прийти, просто перевірити, чи дотримано, чи не дотримано. Чому конкурс не був проведений? Це повинна інспекція праці прийти. Щоб відповісти вам на питання, це треба перевірити документи, які були. Так от може вас це попросити. То есть вы можете... Так само, як листок непрацездатності перевіряється фондом соціального страхування. Ми не маємо права встановлювати. Я можу взяти листок непрацездатності як юрист і подивитися, що він неправильно оформлений, немає всіх реквізитів. Але якщо я скажу це не значить, що він писав, він не чинний. Він може бути не чинний, якщо виставив слово фонд соціального страхування. Тому ви можете прийти до мене, я можу сказати, це щось неправильно оформлено, але ви не можете це використати. Цей вопрос возник тільки тому, що, знаєте, чому цей вопрос з цими спеціалістами возник? Тому що люди, которые, ну, в контрактах вторым или третьим пунктом артисты должны подчиняться этим людям, которые сами не призначены по конкурсной системе. И они сейчас будут работать 5 лет. И они должны нам кировать. Вот те же люди должны нам кировать. Только в этом контексте. Вы назначаете на должное выполнение посадового пункта. То есть они сами не прошли конкурсный отбор, сами не прошли. Треба звернутися конкретно до питання, просимо ініціювати. Так, просимо ініціювати. Направимо вам підприємство, значить ми отримаємо документ від підприємства і проаналізуємо. Хорошо. Так я розумію, що в нас буде. А що в контракті буде написано? Коли ви туди направили? Якщо в нас будуть сумніви, почекайте, можна я закінчу питання? Якщо у нас будуть сумніви з приводу утримання законодавства, ми відправляємо відповідний орган, який буде робити. Я можу додати. Ми ще 5 січня до Офісу уповноваженого надали весь пакет документів, весь наш наказ,
стосовно 36 пункт 6, що всі попереджені про заплановану зміну істотних умов праці, туди в наказ, в додатках були абсолютно перераховані всі люди, і мертві, і живі, і ненароджені. Тобто ті, що перебувають у відпустках по догляду за дитиною, ті, що пішли на лікарняні, і там решта людей. Так от, уповноваженою нам наданий лист про те, що ініційована проверка, перевірка інспекцією праці на наше підприємство. Ми отримали це лист ще коли? 30 січня, якось так. Так от ми не знаємо. У нас справа в тім, що розумієте, до всіх цих інспекцій по труду, там ще якісь, абсолютно недовіра, тому що вони приходять на підприємство, вони заходять, вони попереджають, по-перше, про те, що вони приходять. Там швиденько підчищається все, що треба, і потім директор нам маше отак от листочками і каже, а все. От Єлена Олександровна, вважаємо, ви вже стільки перевірок не склали, а ні, нічого не виходить. Оскільки бумаги переписали, ви хоч на міліметр продвинули, ви такі от знову розмови. Ну, і ви хочете, що... Ні, так ви кажете, що ми ініціюємо до інспекції. Потім мене на вулиці генеральний директор перестрічає і мені і починає погрожувати і казати, що ви, власне, дуже далеко зайшли, ви зря це зробили. І каже, через рік, коли ми перейдемо на контракти, ви відчуєте результати своєї діяльності. От як вони трактують цей сезон. Можна я задам вопрос? У мене осталось 3 часа времени, 2 часа времени рабочих. Решить, подписываю я контракт или нет. Если я контракт не подписываю, значит я автоматически меня увольняет начальство, я не знаю этого всего, я не юрист. Меня увольняет начальство, и я остаюсь на улице, правильно? И начинаю судиться. Я этого не хочу. Но поскольку, подождите, можно я меня вынуждают, я могу какое-то несогласие высказать с тем, что я подписываю эту бумагу? Писать почему? Это моя уволить. Мы три раза. Ну как? Мне говорят, что они меня уволят. Я не хочу, чтобы меня увольняли, я не хочу судить. Отменяли это есть юрист Министерства культуры. Пусть нам дадут доказательства. Уволят ли нас сегодня? Или не уволят? Как кто-то может Министерство культуры вам сейчас 7 секунд дал этот ответ, я должна была написать, что сделано изменение. То, что цены профессии. Потому что для того, чтобы даты выставки по каждой конкретной справе, по каждой конкретной линии, это была часть документа. У нас да, слово скрывает, эту информацию, которую мы не уволим, как это было проверить. Если вам дали эту бумажку, которую вы сказали, что я не дала бумажку, у вас є вмітка на державному підприємстві про те, що ви все. У нас три відмітки, ви вже і контрали, у нас відмітка. Бачите, дивіться, ось контракт, які ще вони здавали. Це копії, так? Ні, це я просто не прикладати, що це третя версія. Согласоване з нашим юристом. Пропонованих контрактів і три супровідних листи. Вони підписані питання? На третій не дали. На перший, на второй дали відповідь, що не відповідає законодавство. А хоча в супровідному листі просили помогти. Тихо, увага! Тихо! Вони у вас не мають права звільнятися, тому що вони повинні розв'язати переговори, так? Можете? Тихо, пожалуйста. Вступити в переговори. Звільнити вас можуть тільки у разі відмови, підписання контракту. Від роботи в нових істотних умовах. Оскільки вони наказані 2 грудня, те, що я побачила, вони вас попередили про зміну істотних умов. Рисочка Владимировна, вначале говорите про изменение истотных умов праці, а потом про то, что 36-69. Ну, подождите, ну дайте сказать. Это же так, тут же получается две правовые подставы для того, что почему-то. Опера неправильно просто зробила. Вона вас попередила про изменение истотных умов. Так неправильно же сделала. А повинна была зробить какие-то заходы культуры. 36-69. Просто звільнити. Теперь в связи с этим вопрос. Расчет какой? Нам же должны быть отпускные. Как? Ну а как? Розраховують по відповідно до діючого законодавства. Ну как? І далі що?
А потім пропонують вам контракт. І правильно, от ви зараз абсолютно правильно говорите. Так що ж у нас 2 місяці прибувають взяти? Те, що вас звільнять по пункту 9 статті 36, я намагаюся вам просто сказати, так? Це не значить, що вам не пропонують контракт, і ви повинні, ви його не подивити. Розумієте? О, яка така ситуація. Ви розумієте? От зараз ми запитаємо. Я протестую проти того, щоб вона правильно. А я протестую. Якщо ви покаже свої документи, що вона наказ, я не знаю, які спорожні документи, то підпас. Ви висловлювалися такі зауваження щодо роботи конкретної людини. Її прізвище сьогодні було згадане, прізвище тієї людини, яка не дає контракту на ознайомлення, погрожує, примушує і так далі. Вона прийшла для того, щоб пояснити, що вона робила. Нам це не цікаво. Нам це буде цікаво тільки право суду. Нам цікаво зараз тільки розмова з Петром Яковичем. Зараз ще Петро Якович і художній керівник. Ви зможете задати всі ваші питання. Ну, почекайте. І художній керівник. Наприклад, немає художнього керівника. Кого ви говорите? Ви йдете адвокат чи що? Я не адвокат. Я попитала керівника закладу, який може вирішити ваші питання. Якщо ви хочете себе звинуватися, ми не хочемо. Добре, пані Муленко, з вами особисто не буде. Може, тоді ще я не хочу. Я вважаю, що вона дає ситуацію. Якщо є повноваження директора, можна доповідати. Якщо людина не має повноваження, значить вона така сама, як і ми. От. Має бути юридичні підстави вести. А до речі, пані Муленко, немає права людина вести переговори. Ви маєте тільки? Шановні друзі, є додаток до колективного договору, де працівники відділу кадрів, працівники бухгалтерії прирівнюються до артистичного персоналу. Правильно. У нас є ці документи, у нас є копії. Це не є художнім чи артистичним персоналом. Вони не є. Ну, а за рівнем оплати... Чітко визначені перелік. Чітко визначені перелік посадок і віднесення. Тільки з правової діяльності, а основна діяльність – артистичний і художній персонал. Тільки працівники з основної діяльності. Пані Сергієво, я повторю ще раз. Наказом, який затверджено положенням для художнього артистичного складу, там є ще один додаток. Визначені посади, які віднесені до цього, цієї статті. Цей наказ зареєстрований нещодавно, ви знаєте. Так. Кстати, там прибувають артисти-стажисти, яких нет сертификатів і професій. Хто тепер буде за це відповідати? Розумієте, всі розмови, емоції вже говоримо, не говоримо. Насправді ми пішли розмовляти з вами, тому що з представниками нашої організації у нас вже більше нема про що говорити. У нас останні питання залишилося. Якщо є можливість, хай приводить сюди генеральний директор Петро Якович, де в контрактах є його прізвище, а не інших. І хай Петро Якович з нами тут або підписує, або не підписує контракт, і на цьому крапка. Ми стомилися. Якщо він не підписує з нами контракт, далі існує інша форма вирішення спорів. Суд. На цьому крапка. Наші дебати зараз будуть просто втрати часу і наші нерви. Нам все не